Оживити пам'ятку архітектури. У Кам'янському з державної власності в комунальну перевели будівлю колишнього інженерного клубу. І незабаром історична будівля знову зможе вітати у своїх стінах жителів та гостей міста. Колись тут гриміли оркестри та проходили бали. Унікальну споруду звели ще в далекому 1899 році за проєктом італійського архітектора. Будівля була оселею для так званого інженерного клубу тодішньої інтелігенції. Згодом у 1977-му відкрили музей історії Дніпровського металургійного комбінату. Тепер планують розташувати ляльковий театр для маленьких кам'янчан. Та спершу на споруду чекає великий ремонт. Відновлять сцену, гардеробні, костюмерні, приведуть до ладу саму будівлю. На останній сесії міської ради 31 березня депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність цієї будівлі, де був розташований музей ДМК. Ми плануємо привести його до ладу, передати на баланс нашого театру. 5 років тому ми прийняли в комунальну власність занедбану будівлю ДК Горького, яка не використовувалась вже 12 років. Повністю привели його до ладу разом з нашим музично-драматичним театром. В даний час там знаходиться друга сцена нашого театру, там знаходиться багато дитячих гуртків, і ця будівля користується дуже великим спросом серед наших мешканців. Це одна із перлин Кам'янського, яку ми зобов'язані зберегти і наповнювати життям. Дуже вдячна Андрію Леонідовичу, що він довірив нам цю важливу місію. Унікальний стиль архітектури, акустика, естетична концепція цієї будівлі були ретельно розроблені саме для проведення мистецьких заходів. Ми повинні використати ці можливості.